Героями казочки є п'ять тваринок: бегемотик, вовчик, черепашеня, їжачок та дракончик. Кожний персонаж має свій власний характер, темперамент та здібності. Саме тому будь-хто хто завітає на виставу, візьме з неї щось своє. Казка це добра історія, в яку ми запрошуємо дітей, і це гра. Ми запрошуємо їх до гри. Якщо в цій грі нам вдається щось посіяти, якесь мудре зерно, це класно. Але, зрештою, не це є головним. Головне, щоб е, і діти, і дорослі, я сподіваюся. Бо як на мене, хороша казка, це коли от задоволення отримують і дорослі і діти. Діти стають трішки дорослішими, дорослі стають трішки дітьми. Як стати справжнім бегемотом це проста і добра історія, що вчить дітей дружити, бути слухняними, сміливими і, попри все, завжди залишатися самим собою. Вовчик він просто він, е, йому бракує уваги. От такий персонаж, йому бракує цієї уваги. І він постійно потребує в нього така зародки такі величі якоїсь такої наполеонівської. Ну, взагалі цікавий персонаж. Бегемотик, він дуже хороший, але він. Фактично, він не знає, що таке апетит. Йому просто батьки напевно над ним над ним так познущалися, чи по-доброму, щоб це, щоб він їв, і сказали, що у нього пропав апетит, і він тепер його шукає. Режисер та постановники спробували поєднати сучасні технології у цій виставі, зокрема, відеоінсталяцію з мальовничими декораціями Вийшло досить цікаво, незвично і водночас дуже зрозуміло. Досвід дітей, які люблять парадокси, люблять е, гру в щось, не люблять нічого, що схоже на справжнє життя. Люблять казку. Тому це казка і для своїх і інших дітей. Прем'єра вистави відбудеться 19 грудня о 12-й годині. Хто не встигне у цей день, може завітати на наступний, 20 грудня, також на 12-ту годину у театр імені Ольги Кобилянської. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.